Ціни ростуть, економіку лихоманить. Протягом року в Україні значно здорожчала вартість на основні енергоносії. Сьогодні ціна газу для промислових підприємств становить від 35 тисяч і вище за 1000 кубометрів, а вартість електроенергії, залежно від регіону, піднялася в середньому втричі. Стрибок цін частково спричинила інфляція на світовому енергоринку, пояснюють експерти. А некомпетентні управлінські рішення української влади лише поглибили кризу, вважають промисловці. Через високі тарифи підприємства зазнали краху. Понад 90% компаній промислової групи нині працюють у збиток, деякі збанкрутіли. Пропозиції, як вийти з крутого економічного піке, вислухав Володимир Іванченко. Економія на працівниках, скорочення обсягів виробництва і, як наслідок, здорожчання власної продукції. Криза в енергетиці сильно вдарила навіть по гігантах машинобудування. Платити за спожитий газ промисловці цьогоріч змушені вчетверо більше. На 70% підрахували, збільшилися і витрати на електроенергію. Обурені, адже тарифи на основні енергоносії наразі в рази вищі, ніж у країн сусідок. Зокрема, Росії, Казахстану чи Білорусі. Сьогодні газ дешевле 4-4 рази, электроэнергия на 40%. Что это значит? Что все, что будет произведено в Беларуси с привлечением этих ресурсов, будет дешевле. Соответственно, существование ряда отраслей в Украине нецелесообразно. Експерти підлічили, нині кожне п'яте підприємство в області працює у збиток. Продукції ж порівняно з попередніми роками виготовляють менше. При цьому, щоб компенсувати витрати на коштовні газ та електрику, низка компаній вимушено накручують цінники на свій товар. За прогнозами фахівців, чекати покращення без системних рішень з боку влади – марно. Падіння економіки триватиме і наступного року. Припинення діяльності суб'єкту підприємницької діяльності буде в зв'язку з цими зміненнями 7%. Будуть переведені на скорочені роботи день 12%. Зниження обсягу виробленої продукції 25%. Це всі цифри, ті, які дожидають нас на начало 2022 року. В уряді пояснюють, тарифні каруселі зумовлені дестабілізацією на світовому енергоринку. Та в цьому лише крихта правди, переконані промисловці. Своїх ресурсів, щоб не залежати від цінових коливань у світі, в Україні вдосталь. А влада просто шукає виправдання власній недолугій політиці в енергетичній сфері, яку сама ж розбалансувала. Мощність наших атомних станцій вполне достатньо для того, щоб заповнити потребление обычное. У нас не хватает энергии только в пиковые периоды. Это вечером и утром. Тогда нужна тепловая. Тепловых мощностей у нас огромное количество, с гигантским запасом. Используется на сегодняшний день там, процентов 15, может 20. Як один із шляхів виходу з енергокризи, промисловці пропонують масштабне впровадження заходів з енергоефективності по всій країні. Крім того, закликали демонополізувати український ринок вугілля та електрики. Свої пропозиції промисловці скерують обласній владі та керівництву держави. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».